Виконання чинних законів замість ухвалення нових, публічність при призначенні чиновників та очищення влади із верхівки донизу. Тільки так можна позбутись корупції. Крім того, на думку правозахисників, однією із основних перешкод прозорому управлінню країною є злиття бізнесу та державної влади. Мовляв, політики нині працюють виключно в інтересах власних компаній. Коррупционная борьба, которая сегодня ведется, по моему мнению, она напоминает как бы разборки одних коррупционных кланов с другими коррупционными кланами. Тільки за цей рік, тепер офіційна статистика Міністерства фінансів України, в Україну в офшори за півроку цього виведено 133 мільярди, перепрошую, гривень. Розкрадання державних коштів може призвести до подальших економічних втрат. Зокрема, нинішня корупційна ситуація в країні може завадити отриманню коштів від міжнародних фінансових організацій, попереджають фахівці. МВФ і западним донорам, партнерам України, нужна теж боротьба з корупцією, тому що та ситуація такой тотальной коррумпированности в Украине, она на самом деле не позволяет этим донорам понять, куда же уходят их деньги. Они не могут элементарно отследить, куда уходят их деньги, и с этим, например, связано отсутствие третьего и четвертого транша МВФ, который ожидался первой осенью, второй зимой. За підрахунками експертів, щороку через корупцію Україна втрачає від 160 до 350 мільярдів гривень. Нагадаємо, 14 жовтня парламент затвердив низку антикорупційних законів. Серед них про створення Національного антикорупційного бюро та ухвалення антикорупційної стратегії держави до 2017 року.